Вони зачаровують і зворушують. Дивлячись на ці фігурки бичків, не зразу збагнеш, що вони смачні, бо виготовлені із шоколаду. Якщо вам здається, що зробити їх власноруч неможливо, ми готові розвіяти міф. Сьогодні ми приготуємо такого бичка – солодкого та їстівного. Для цього нам потрібна буде силіконова форма та шоколадна глазур. Ви можете використовувати шоколад, але не забувайте його темперувати. Для виготовлення шоколадного бичка символу 2021 року багато не треба. Головна запорука успіху – бажання. Зараз ми розтопимо шоколадну глазур у мікрохвильовій печі. Ви також можете використовувати водяну баню. Декілька секунд і шоколад змінив консистенцію. Розтоплюючи його, головне – не забувати помішувати. Для зручності ми будемо шоколад переливати у кондитерський мішок. Далі ми будемо заповнювати силіконову форму. Потрібно поступово заповнювати і стукати, щоб повітря вийшло з шоколаду. Якщо не випустити все повітря, то на поверхні залишаться дрібні бульбашки, які зіпсують вид кондитерської фігурки. Тепер залитий у форму шоколад ми відправляємо у холодильник приблизно на годину. Приготувати символ 2021 року можна не тільки з темного, а й білого шоколаду. Коли він застигне, обережно дістаємо його з форми. Поспішати не варто, аби не пошкодити фігурку. Останній штрих – розфарбовуємо фігурку харчовими фарбами. Солодкий бичок готовий. У такий спосіб створювати можна будь-які смачні скульптури. Це і художню уяву розвиває, і піднімає настрій. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».